Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Голова Верховної Ради Андрій Парубій підписав законопроект про функціонування української мови як державної. Перед цим Рада відхилила 4 проекти постанови про скасування рішення. Їх реєстрували депутати від опозиційного блоку та опозиційної платформи «За життя». Один із авторів постанови – Вадим Новинський. Ми обов'язково будемо звертатися до Конституційного суду стосовно відміни цього антиконституційного, антиукраїнського, дискримінаційного карательного закону. Ми вже підготовили конституційне подання, зараз збираємо підписи. Один із авторів законопроекту – голова Комітету з питань культури та духовності Микола Княжицький. Логіка закону не є каральною, логіка закону є стимулюючою. Закон підтримує розвиток української мови, створює всі умови для того, щоб громадяни, які нею ще не володіють, нею почали володіти, а далі створює логічне законне поле для підтримки розвитку української мови як державної, яке є в кожній країні. Нагадаю, 25 квітня Верховна Рада ухвалила закон про забезпечення функціонування української мови як державної. За проголосували 278 народних депутатів, проти 38, утрималися 7, не голосували 25. У законі йдеться, говорити українською мають на роботі державні службовці, медики, військові, судді, а також президент і депутати. На телебаченні українською має бути 90% контенту, у пресі та на радіо – більш ніж половина. Спершу українською повинні завантажуватися і сайти. Не поширюється закон на приватне спілкування чи релігійні обряди. Безкоштовним інсуліном хворі на діабет тернополяни цього місяця забезпечені на 40%. Така ситуація склалася через те, що відшкодування вартості цього медпрепарату мало б здійснюватися за рахунок державного та місцевого бюджетів, розповів начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Бугайчук. З ситуацією розбиралися наші кореспонденти. Це аптечний кіоск номер 3 у 2-й міській поліклініці Тернополя. Тут отримують інсулін хворі на цукровий діабет. Фармацевт Зоя Савицька розповідає, щодня до аптеки за препаратами інсуліну звертаються близько 20 осіб. Жінка показує холодильники, в яких зберігаються ліки. І якщо є повне постачання інсуліну, що потрібно, у нас 2 заповнені холодильники. На даний момент тільки полупусті холодильники, і ми людей не можемо постачати достатньою кількістю інсулінів. Коли було багато людей, то ми обстачали і 40, і 50 людей. Зараз 1-2 чоловіка. За словами Зої Левицької, проблеми з постачанням інсуліну розпочалися 3 тижні тому. Тернополянка Марія Яворська прийшла за інсуліном для чоловіка. Потрібно інсулін короткої дії Епайдра, яку отримала згідно рецепту, і потрібно було отримати довготривалої дії, продовженої дії Лантус, який сказали, що нема надходжень коштів і підійти потрібно пізніше, а коли – невідомо. Ірина Хмель не може отримати інсулін для хворого батька. Він же хворіє 22 роки і кожен місяць отримує інсулін. Зараз на даний момент немає, то вже місяць часу він не може отримати. У Тернопільській області 4900 інсулінозалежних хворих. На річну закупівлю цього препарату держава виділила 16 мільйонів. Це 40% від необхідної суми. Не вистачає ще 18 мільйонів. На відшкодування вартості безкоштовного інсуліну для 1109 хворих, які проживають у Тернополі, потрібно 11 мільйонів. Каже начальник управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Бугайчук. На сьогоднішній день у нас немає проблем з іншими районами, тому що, як правило, кожен район, коли приймав бюджет, або коли там вносили зміни до бюджету, сесії районної ради приймали рішення і чи на півроку, чи на квартал, що дофінансовували саме по цій програмі. Тому у нас єдине є сьогодні найбільше назвернення – це по місту Тернополю. І десь я мав розмову із начальником відділу охорони здоров'я і з міським головою. Сьогодні йде питання про те, що все ж таки от загальна сума 11 мільйонів, яка необхідна для того, щоб забезпечити хворих, ми їм дали 5, а ще 6 мільйонів треба додати з міського бюджету, щоб забезпечити саме такий контингент хворих і забезпечити хворих інсуліном. Багато є звернень з того приводу, що люди не всі отримують.
І дуже важливо те, щоб тих 40%, ще 60% мало би дофінансувати якраз саме місто Тернопіль, саме бюджет міста Тернопіль. Заступник начальника відділу охорони здоров'я з економічних питань Тернопільської міськради Мирослава Тарнавська називає іншу цифру – 8 мільйонів. Стільки, за її словами, потрібно, щоб міська рада відшкодувала свою частку вартості препаратів інсуліну. З державного бюджету нам виділено 4 мільйони гривень на відшкодування вартості відпущених аптеками інсулінів. По наших обрахунках мінімальна потреба буде складати 13,5 мільйонів. Відповідно, на міською радою на сьогодні вже виділено 900 тисяч для за рахунок залишків минулорічних залишків субвенцій. Необхідно ще виділити кошти в сумі 8 мільйонів гривень. Це дуже значна сума. Це для міського бюджету це є дуже, дуже велика значна сума. І ми вважаємо, що оскільки це в першу чергу є завдання держави, забезпечення інсулінами інсулінозалежних хворих, тому ми зверталися в Кабінет міністрів, ми зверталися в міністерство, ми зверталися, міська рада зверталася у всі інстанції про те, щоб хоча б частково ця сума була покрита за рахунок коштів державного бюджету. На сьогоднішній день міською радою знову прийнято, буде прийнято рішення і є домовлені з аптеками на про відписки інсуліні на 1 мільйон гривень. Але 1 мільйон – це дуже маленька сума і вона аптеки вже майже вичерпали цей 1 мільйон. Анжела Шова, Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини. У Тернополі завершилася гра між футбольними командами Тернопіль-педуніверситет та Сумським державним університетом. Це чвертьфінальний поєдинок за вихід у півфінал чемпіонату України з футболу серед студентів. Зараз з нами на прямому зв'язку наш кореспондент Тарас Бурак. Він розповість, як завершилася гра. Хочу сказати, що перший тайм поєдинку завершився нульовою нічиєю. Команда після 15-хвилинної перерви вийшли на поле і на 13-й хвилині другого тайму у ворота команди гостей забив Роман Левицький, номер 3. До завершення гри рахунок залишився 1-0 на користь тернополян. Прошу дати відео забитого голу. Тернополяни в першому чвертьфінальному поєдинку 7 травня на виїзді перемогли сумську команду з рахунком 3-1. Сумчани у чвертьфінал турніру вийшли з 3-го місця у групі Б конференції «Центр». У 8 матчах групового турніру підопічні Сергія Пісоцького здобули 3 перемоги і 3 поєдинки завершили у нічию. Команда «Тернопіль-педуніверситет» виграла конференцію «Захід», при цьому тернопільські педагоги не програли жодного матчу групового турніру. В їхньому активі 6 перемог і 4 нічиї в 10 поєдинках. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook, UA Тернопіль і одноіменному сайті. Залишайтеся з UA Тернопіль і наступний випуск дивіться вже о 19-й годині.